Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Сьогодні у випуску. У ДСНС перевірили готовність спецзагону у разі виявлення коронавірусу. У Миколаєві відбувся дитячий турнір з художньої гімнастики. Миколаївські рятувальники перевірили готовність групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення до виконання завдань у разі виявлення в області коронавірусної інфекції. Рятувальники розгорнули штаб. Тут 8 автомобілів та намети зі спецтехнікою та засобами радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Зокрема, захисні комбінезони, респіратори, окуляри, дезінфекційні засоби тощо. Група радіаційного, хімічного та біологічного захисту перевірила роботу рамок аерозольної дезінфекції. Водний об'єм котла 172 літри. Виконання листа ДСНС України з метою забезпечення готовності групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту було проведено роботу щодо забезпечення готовності техніки, спеціальної техніки та оснащення групи, комплектування групи відповідними засобами захисту органів шкіри та дихання, а також респіраторами, окулярами захисними, забезпечено спеціальними дезінфікуючими засобами та проведено розгортання пунктів спеціальної обробки особового складу. До особового складу доведено методи та шляхи поширення коронавірусу, також проінструктовано щодо заходів безпеки. В цілому група готова до виконання завдань за призначенням. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, станом на 2 березня 2020 року у світі зареєстровано 89 072 лабораторно підтверджені випадки захворювання коронавірусом. З них 3048 – летальні. Одужало 45 074 людини. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусної інфекції не зафіксовано. Сім дерев'яних будиночків, нова сцена та музичне обладнання. У Доманівці, Доманівської селищної об'єднаної територіальної громади, відбулося відкриття ярмаркової площі. Проєкт реалізований за підтримки програми «ЮСЕ Добре» та має на меті налагодити співпрацю бізнесу та громади. Вперше на новій сцені колектив «Співохрай» виконують народні пісні. Учасниця колективу Алла Ткаченко виступає 6 років. Каже, на новій сцені ставити номери виходить професійніше. Звичайно, краще. Ну, тому що видно здалеку і гарно облаштована сцена. На новій сцені, звичайно, тривожно виступати, тому що сцена велика, ми звикли виступати на малій сцені, а це трошечки лячно. І така маса людей, звичайно, тривожно. Відкриття площі в громаді об'єднав зі святкуванням Масниці. За інформацією поліцейського Анатолія Гальковича, тут зібралося 3 сотні людей. Ярмаркову площу облаштували навпроти Доманівського будинку культури. Встановили 7 дерев'яних будиночків. Жителі Доманівської об'єднаної територіальної громади презентують тут прикраси та іграшки, виготовлені своїми руками, страви та напої. Це дає можливість нам спілкуватися, обговорювати. Я вважаю, що цей проект дуже гарний, тому що треба вміти працювати, також відпочивати. І, звісно, це буде крок до розвитку нашого бізнесу. Також ми будемо започатковувати проведення ярмарків власною продукцією і також залучення бізнесу до даного проекту. Так, справді, одна із цілей – це діалог між підприємцями, між великими підприємствами, приватними, між органами самоврядування, між громадянами, а також для того, щоб вони могли поговорити, провести діалог і зрозуміти, що потрібно для кожного з них. Прийшла на ярмарку ролі Масниці 30-річна Тетяна Палога. Цю роль виконує другий рік поспіль. На ярмарок жінка напекла 2 сотні млинців. Ми вже майже все продали. У нас були і млинці, і кекси, і пироги, і
і торти, ну, що завгодно було, і мед. Начинки на масляну традиційно це, мабуть, найулюбленіша начинка – це макова начинка. Люблять також з м'яса начинку, з грибів, ой, та з усього. Посеред площі – символ зими – марена. За традицією опудало спалюють. Погода, по-перше, дуже хороша, організація хороша, підготовка хороша, все дуже красиво, молодці. Вартість проєкту – 40 тисяч доларів. Наша програма надає допомогу як технічну, тобто фахівцями, експертами, наприклад, консультанти з планування розвитку, консультанти з планування території, дизайну громадських просторів, а також ми співфінансуємо деякі із проєктів. Власне, цей проєкт був профінансований близько на 65% програмою «Добре», а 35% на себе взяла громада. Програма «Добре» закупила торгові павільйони, програма «Добре» закупила сцену, яку ви тут можете бачити. Громада своїми власними силами забезпечила покращення території, придбання плитки тротуарної, висадження насаджень, придбання освітлення. Проєкт доопрацьовуватимуть. Ще 400 квадратних метрів площі мають покрити плиткою, встановити лавки та смітники. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 370 дітей з 9 областей України. У спортивній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся турнір з художньої гімнастики «Шлях до зірок». 12-річна Леся Дратман готується до виступу. На змаганнях дівчинка представляє Миколаїв. Говорить, до турніру готувалася ретельно, адже рівень конкуренції високий. Буває по-різному, буває гарно виступаю, буває погано. Зараз не. Сподіваюсь на краще. Спочатку страшно, а потім ти звикаєш і насолоджуєшся. Ірина Гусєва – тренерка. Працює у Миколаївській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Підготувала до турніру 9 дівчат з клубу «Персея», який є засновником цих змагань. Говорить, художня гімнастика – багатокомпонентний вид спорту. Щоб претендувати на призові місця, потрібно працювати над багатьма елементами, які враховують судді. Художній гімнастиці дуже складне оцінювання. У художній гімнастиці дуже складне оцінювання. У нас існують дві групи – «Де» і «Є». «Є» оцінює артистичність і техніку. І у художній гімнастиці дуже багато уваги приділяється артистичності. Тому бачите, що художня гімнастика росте красою. А артистичність – це хореографія, це класика, це балет. «Де» – це оцінюється предмет, як добре володіють діти предметом, ризики, майстерність. А інше «Де» – «Д1», «Д2» – це оцінюється, як вони гарно роблять елементи. Стрибки, рівновага, повороти, танцювальні доріжки. І теж все залежить від хореографії. На турнірі виступали і вихованки Київської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Школа Дерюгіних». Тренерка Валерія Фоміна привезла на змагання 19 спортсменок віком від 7 до 11 років. Говорить, виступають у Миколаєві не вперше. Турнір хороший, ми в основному... Турнір гарний. Ми загалом на погані не їздимо. І об'єктивне суддівство, зала хороша. Дітей можна привозити і показувати рівень. Вчора маленькі, 2011 рік, виграли і перше, і друге, і третє, і загальні. В основному усі з медалями. Турнір проводять вдруге. Організаторка Олена Равіна каже, порівняно з минулим роком кількість команд зросла – 26. Усього 370 гімнасток – від 3 до 16 років. Цьогоріч змагалися спортсменки з Миколаївської, Херсонської, Одеської, Кіровоградської, Запорізької, Київської, Харківської та Рівненської областей. Відмінність у тому, що минулого року як мінімум було на 100 учасниць менше. У цьому році рекордна кількість. Я дуже рада, що до нас приїхали стільки гімнасток. І я впевнена, що їм минулого року у нас сподобалося, тому вони до нас приїхали ще раз.
Сподіватимемося, що це стане доброю традицією – приїздити до нас у місто і проводити змагання. На цьому у мене все. Більше дізнаєтесь у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі!